Так почнемо. Нова панель приладів – одне з найбільших та найважливіших досконалень, які ми зробили на наших вантажівках. Це справді створено для водія. Це полегшило взаємодію з транспортним засобом. Тепер збільшена швидкість відображення даних перед початком руху. Кожен водій може зробити своє персональне налаштування. Карта водія це запам'ятає та збереже. Зручно. Детальна інформація про час роботи водія, я маю на увазі детальна, вона буде постійна на табло перед водієм. І запроваджено нову, абсолютно нову систему розпізнавання дорожніх знаків. Правда, це круто? Ну, чує? Новий, більший, ще краще розміщений боковий дисплей. Тут зосереджена вся вибаглива інформація. Повністю цифровий, має 9 дюймів. Оновлена навігація з картами тампону. Додатки Android, Alpha і Driver Guide. Підключення до 8 камер на один монітор. Налаштування навантаження на осі. Контроль тиску в шинах. Налаштування Volvo Dynamic Steering. Управління стоянковим кліматом. Цим всім можна керувати, управляти за допомогою сенсорного екрану, за допомогою кнопок на панелі або голосом. Ваше перемикання передачі і шифт тепер більш інтуїтивний та ергономічний. І виглядає просто фантастично. Інтегрований в сидіння водія. По-перше, це зручно для водіїв любої комплекції. Має підсвітку, це дуже зручно в нічний час. Дизайн та оздоблення підкреслює належність вантажівки до преміум-класу. Абсолютно нова революційна система адаптивного дальнього світла. Вона дозволяє використовувати ваші фари дальнього світла в ситуаціях, де раніше цього було неможливо. Кожен блок фар має 12 світлодіодних блоків. За допомогою камери система виявляє світло зустрічних автомобілів, автоматично відключає частину діодів і дає можливість водію просто не відволікатися на перемикання. Правда, це фантастично? Не чую? Дякую, друзі! Дякуємо, Анатолію Опуське! Дякую за це представлення! Отже, представляємо наступну модель, і я запрошую на сцену Олександр Петін. Thank you.
Доброго дня, шановні гості! Хочу вас познайомити з цим красенням новим Volvo FM. Отже, почнемо. Які елементи екстер'єру в першу чергу мають вам сподобатись, запам'ятатись і привернути вашу увагу до себе? Це, звісно, нове відкриве скло, більшого розміру. Тонкі стійки, що зменшують всю зону. Нові дзеркала. Нижча лінія дверей, вона свою чергу покращує глядовність. Ну а вони з великим логотипом Volvo Iron Mark. Оптимізована конструкція радіаторної решітки покращує аеродинамічні властивості вантажівки. І, звісно, це нові випадівні LED-фари. Покращена оглядовність. Отже, завдяки новому дизайну кабіни нам вдалося покращити пряму оглядовність на 10%. На перший погляд, 10% здалося б не дуже велика цифра. Але запевняю вас, це дуже велике досягнення. І всі ці поліпшення досягнено без компромісів щодо міцності кабіну і захисту його в разі аварії. Бокова камера. Це абсолютно нова бокова камера, встановлена в нижній частині пасажирського дзеркала. Вона допомагає водієві побачити, що саме відбувається в цій сліпій зоні за переднім кутом біля пасажира. Отже, цієї сліпої зони більше не існує. Зображення з камери виводиться на боковий дисплей. Запрошую вас до кабіни нового Volvo FM. Отже, місця для зберігання. Тут було зроблено дуже великі поліпшення. І зараз ви зрозумієте чому. Нова більша передня полиця. В кабіні Global Trotter вона вже складає 90 літрів. Більші задні полиці з покращеним освітленням. 40 літрів в кабіні без спального місця. Нове сховище під ліжком, яке вже складає 45 літрів. І замість нього може бути встановлений холодильник, чого раніше на цій моделі не було. І останнє, але не менш важливе, це те, що в зовнішньому сховищі також більше місця, і воно вже складає 170 літрів. Кабіна Global Trotter пропонує 340 літрів додаткового місця за зберігання, і загалом це вже буде складати 960 літрів. Отже, види кабін. До вашої уваги ми пропонуємо кабіну без спального місця, зі спальним місцем і кабіну Global Trotter. Клієнтам, у яких є потреба обмеження висоти транспортного засобу, ми можемо запропонувати нову низьку кабіну зі спальним місцем та без спального місця. І з такою пропозицією на ринку ці вантажівки будуть найнижчими в своєму класі. Загальна висота, яка їх буде складати, всього 2,6 метри. І остання кабіна, яку ви можете побачити, це кабіна з двома рядами сидінь. Ця кабіна пропонує різні варіанти внутрішнього інтер'єру. І, до речі, саме з цією кабіною ми можемо запровадити рішення для 9 осіб. Наразі дякую і чекаю вас біля автомобіля. Дякую, Олександр. Volvo FM представляв Олександр Петін. Дякую, Саша. Ну що ж, і наступна модель від Volvo, яку вам представить наступний спікер Бурдей Артем. Дозвольте вам представити основні покращення, які були зроблені в нашому новому Volvo FMX. Для початку пропоную розглянути, як виглядає нове робоче місце водія. В інтер'єрі Volvo FMX використовуються ті самі преміальні ноги, що і Volvo FM та Volvo FH. Панель приладів
має аналогічну форму, що і Volvo FM, та виконана в більш темному кольорі. Умови, в яких працюють вантажівки Volvo FMX, неможливо уникнути від пилу та бруду, тому всі елементи інтер'єру легко чистити. Місткість. Один із факторів, який за коментарями водіїв можна покращити в поточному модельному ряді Volvo FM та Volvo FMX. Як ви вже знаєте, під час огляду кабіни Volvo FM це вже зроблено. Інтер'єр кабіни збільшено до 1000 літрів. Тепер давайте розглянемо покращення в ергономіці. Всі ми добре розуміємо, що під час керування водії отримують навантаження на плечі та шию. А в умовах бездоріжжя, де зазвичай працюють Volvo FMX, це навантаження зростає в рази. Тому в новому модельному ряді Volvo FM та Volvo FMX додатково до звичайного керування, регулювання висоти керма додано регулювання нахилу кермової колонки. Поєднавши зручне положення керма та систему динамічно-рельового керування Volvo Dynamics 4, ви отримуєте вантажівку, якою керувати суперлегко та зручно. А це вже мрія кожного водія. Завдяки впровадженим удосконаленням електронно-гальмінної системи EBS, система динамічно-рельового керування зараз доступна і для вантажівок з барабанними гальмівними механізмами. Це саме ті покращення, за допомогою яких Volvo FM став ще кращим місцем для роботи водія. Та це ще не все. Просте та інформативне управління диференціалами забезпечується завдяки новій панелі управління тяговим зусиллям. Для більшої зручності всі органи керування тяговим зусиллям та системами контролю зосереджені в одному місці. Все просто. Чим більше ви повертаєте ручку, тим більше тягового зусилля ви отримуєте. Також при повороті ручки водій отримує зворотній зв'язок в якості відображення обраного режиму на дисплеї панелі приладів. Повернувши ручку в перше положення, буде обрано режим блокування міжосевого диференціалу. Друге положення додатково блокує міжколісні диференціали та вантажівка отримує максимальну прохідність. Тепер дозвольте представити вам нові рішення, за допомогою яких наші вантажівки стали більш продуктивнішими. А саме, нова задня підвіска, яка витримує навантаження до 38 тонн та покращена передня підвіска навантаженням до 10 тонн на кожну вісь. 38-тонна задня підвіска буде чудовою новиною для тих клієнтів, які використовують транспорт в умовах кар'єру, гірничодобувній промисловості та важкому будівництві. Саме такі клієнти зможуть використовувати наповну потенціал нашої нової 38-тонної підвіски та зможуть збільшити користі навантаження до 5,60 грн. Засобу, датчики будуть виявляти, коли вантажівка завантажена,